засоби масової інформації часто говорять про рівень безробіття в країні. Посилаються вони на розповіді самих же безробітних. На Міжгірщині в інтерв'ю нашому каналу жителі сіл не раз скаржилися на відсутність роботи. І саме через це вони нібито змушені або їхати за кордон на заробітки, або зводити кінці з кінцями. Почти всі виїжджають, там зараз стають, що в школі роблять, і лісники, і все. Другі всі на заробітки виїжджають. У нас в даний час роботи ніякої немає. У нас залишилися в селі тільки пенсіонери, підлітки і інваліди, які не такі нетрудоспособні, які не можуть робити. А які люди хотіли б робити, там немає роботи ніякої. Що цікаво, підприємства району тим часом скаржаться на кадровий голод. На заводах та фабриках дефіцит працівників робітничих професій. Тут чимало відкритих вакансій, констатує директор Міжгірського районного центру зайнятості. Можу виділити таких роботодавців, як товариство «Іролі», яке систематично приймає швачок на роботу, обробників виробів. Є Міжгірська лісокомбінат, котрому також періодично, я би сказав, навіть регулярно потрібні верстатники, потрібні складальники. І на даний момент ми працюємо в тому напрямку, щоб ці робочі місця укомплектувати. Найбільше підприємства в районі – лісокомбінат та швейна фабрика. Питання кадрів, кадровий голод – це на сьогодні, на жаль, кажуть, питання майже по всій Україні. Зокрема, це робітничий потенціал кадрів, який на сьогодні, на жаль, дуже потрібний, зокрема, і в нашому районі. Оскільки підприємство знаходиться в районному центрі, то для жителів сільської місцевості така робота, вочевидь, не дуже підходить. Хоча фірми і пропонують довіз до роботи чи відшкодування транспортних витрат. Я можу говорити за минулий рік, тому що з нового року вже мінімально виросла, але того року від 3 тисяч, 3, 4, 5 тисяч, залежно від кваліфікації, роботодавці наші пропонували. До того ж, на Закарпатті розташовані компанії і корпорації зі світовим ім'ям, що пропонують роботу і безкоштовний довіз із Міжгірщини в інші райони. Але й така робота не всім до душі. З іншого боку, для чого йти працювати, якщо можна сидіти вдома і отримувати соцвиплати? Привселюдно про це працівники держорганів не говорять, але не на камеру розповідають, що людям набагато легше оформити собі державну допомогу і займатися своїми справами. Найпопулярніші соцвиплати – з безробіття на біржі, опікунам, для малозабезпечених, багатодітних сімей, матерів-одиначок тощо. А ще додайте до цієї суми 20% так званих гірських надбавок. Разом на життя можна нашкрябати. Тож, поки Україна не навчилася контролювати, як і кому виплачувати державні гроші, громадяни цим вміло користуються.